І герої знають, скільки горя принесла війна, стільки горя. І я готова вкласти своє життя, тільки б закінчилась ця війна. Завтра с утреца тоже занято, может под вечер. Ну или я позвоню. Ти головне заспокойся. Заспокойся, сонечко моє, я рядом біля тебе і дуже тебе кохаю. Коли у нас стріляли, мені здавалось, що кожна бомба потрапляє мені у серце. Мені хотілося бігти туди до них, щоб подивитись їм в очі. І якщо потрібно стати на коліна, мені хотілося привести до них усіх дітей, жінок, старих, щоб вони подивились, у кого вони стріляють. Але ж все було добре.